Напишіть, будь ласка, хто з якого міста, напишіть, будь ласка, в якому місті ви живете, в якому селі ви живете. Напишіть, будь ласка, якраз в чат, щоб я бачив, яка сьогодні у нас є аудиторія. І так, Черкаси, Апостолова, Знам'янка, Ліщин, Луць, Менчук, Яготин, Одеса, Харків, Херсон, Львів, Батутіне, Зарічне, Дніпропетровськ, Кременчуг, Судова Вишня, Чернівці, Тернопіль, П'ятихатки, Дніпропетровськ. Так, хто нас ще? Бориспіль, Обухів. І так, супер. Хто нас ще? З якого міста? Житомир. Сміла. Нікополь, Новояворівськ. І так, пишемо, з якого ви міста? Ізмаїл. Бачу, практично майже не повторяються міста. На сьогодні аудиторія всі із різних міст, так? Я вважаю, що насправді інтернет-бізнес є ідеальний бізнес. Хто там казав, що ідеального бізнесу немає? От у вас якраз є приклад. Київ, Первомайськ, Ужгород, Скадовськ, Заліщики. Гайсин. І так, окей, добре. Будемо розпочинати сьогоднішній наш вебінар. Хто ще не знає, мене звати Роман Грет. Я вже більше 5 років успішно розвиваю бізнес якраз з допомогою інтернету. Напишіть, будь ласка, чому я вже більше 5 років якраз розвиваю бізнес за допомогою інтернету? Як ви думаєте? Бачиш, ще нові міста пишуть: Борислав, Балта. Можу сказати, що досить багато навіть незнайомих міст я бачив, що навіть ніколи навіть не чув. Тому що от я зараз сиджу в себе у Львові, а ви зайшли якраз практично із любої точки України. Тому як я би з вами міг би вживу поспілкуватися, якщо от ви там живете десь в Балті чи в Обухові, як би я з вами міг реально попрацювати? Напишіть мені, будь ласка. Тому інтернет, він дає можливість працювати з людьми, де б вони насправді не знаходились. І він, звичайно, дає результат у 10, 50, 100 разів, насправді, якраз більший результат він дає. Я всім особисто рекомендацію стати професіоналом у цьому бізнесі. Кожного дня вивчати, як взагалі інтернет-бізнес працює. Ну, за 90 днів активної своєї роботи я створив команду 5 тисяч людей. За 120 днів я створив команду вже більше 12 тисяч людей. Загальний оборот, який я зробив у інтернет-бізнесі, це 53 мільйона гривень. І я вважаю, що я один з найкращих інтернет-підприємців у СНГ, тому що, звичайно, у мене є результат. Мало я взагалі людей знаю, які би з нуля за 120 днів зробили команду у 12 тисяч людей. Це якраз за допомогою інтернету, нашої системи і, звичайно, якраз активних дій. Тому що якщо нічого не робити, звичайно, результату не буде. Хто ще не знає, мене ви можете зайти на мій блог romangret.com. Ссылку я вам скинув у чаті і більше про мене якраз дізнатися. Якщо ви ще не підписані на розсилку мого блогу, можете підписатися і вам практично через день будуть на ваш імейл приходити нові записи, які я буду писати на своєму блозі. І я весь час там ділюся своїм цінним таким досвідом, як скорше досягнути успіху. Сьогодні тема нашого вебінару: як стати відомим, популярним у інтернеті, або як получати 10 партнерів у вашу першу лінію кожного місяця. Поставте, будь ласка, в чат плюсики, хто хотів би насправді бути відомим у інтернеті. Або хто би хотів от кожного місяця 10 партнерів
Получати у вашу першу лінію, представте, ви заходите зараз після нашого вебінару в соціальну мережу ВКонтакте, Фейсбук, Однокласники чи на вашу електронну пошту, і вам знайома людина вам написала: «Привіт, от, привіт, Оля, знаєш, я за тобою вже довгий час слідкую, мені подобається взагалі, як ти працюєш, твій бізнес, і я хочу з тобою працювати, і хочу вступити в твою команду, і розкажи мені, як зареєструватися», або можливо вже людина сама до вас зареєструвалася, можливо вже і провела якраз свою команду, яку вона можливо вже мала. Хто насправді хотів би так? Хто хотів би, щоб партнери самі до нього насправді якраз вже реєструвалися? Так, бачу, багато у нас плюсиків є, я хочу більше 10. Що найголовніше, що це є реально? А хто от вже працює, до нього люди самі просяться, незнайомі люди самі просяться, ви їм нічого не пропонували, ви їх ніколи взагалі не знали, але вони вас самі знайшли в інтернеті? Поставте, будь ласка, в чат одинички. Хто от, в кого вже так є, що люди самі просяться до вас у вашу команду? Поставте, будь ласка, в чат одинички. Я сама просилась, і так, бачу, є люди. Якраз ми сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб отримати активних партнерів у вашу першу лінію, і як, звичайно, стати відомим у інтернеті, тому що це насправді є. Перш за все, нам потрібно якраз оприділитись із вашими цілями, що ви насправді хочете досягнути. Тому що це дуже важливо. Якщо ви хочете заробляти до 5000 гривень і більше, до 5000 гривень, вас от, ви, можливо, входите на свою роботу, і вас цікавить ще додатковий заробіток, ще окремо 5000 гривень. Цей вебінар не для вас. Вебінар якраз для тої аудиторії, хто хоче стати, як мінімум, національним директором і заробляти від 20 тисяч гривень, заробляти від 1000 доларів у місяць. Цей вебінар якраз для тих людей, які мають перед собою насправді досить великі цілі, хочуть діяти і робити те, що ви насправді ніколи до того не робили. Такі люди, от хто хоче тільки 5000 гривень заробляти, і вас все буде влаштовувати. Якщо я буду 5000 гривень заробляти, я собі зможу купити ліпшу ковбасу, ліпше масло, зможу купити своїм дітям більше якраз одягу. Кого буде влаштовувати 5000 гривень? На сьогодні це менше 200 доларів. Представте собі, менше ніж 200 доларів. Тому я вважаю, що життя досить таки коротке і потрібно від нього максимум брати. Тому моя особиста рекомендація – ставити собі насправді досить таки великі цілі і, звичайно, до них рухатися і діяти, щоб їх здійснити. Світлана пише, що в неї якраз великі запроси. І так, супер. Це насправді є дуже важливо. Тому що якщо ви хочете досягнути великих цілей, заробляти від 1000 доларів і більше, вам потрібно робити ті речі, що ви ніколи до цього не робили. Це насправді є дуже важливо. Тому що нас навчили ще з самого дитинства, нас вчать, як піти на роботу, щоб забезпечити свою сім'ю. Як піти в школу, щоб в школі навчитися, щоб поступити в університет, щоб там освоїти професію, знайти якраз роботу. І якраз нас там вчать тих методів, щоб на когось працювати. А де нас будуть вчити бізнесу, де нас будуть вчити, щоб гроші приносили якраз нам задоволення і здійснювали всі наші мрії. Де нас буде так вчити? Напишіть мені, будь ласка, де вас реально так навчать?
Чи от в університеті, чи от в школі навчать вас бізнесу? Звичайно, що ні. Тому потрібно, ще раз я повторююсь, робити ті речі, що ви ніколи до того не робили. Тому дуже важливо якраз стати професіоналом у нашому інтернет-бізнесі. Я вже більше 5 років якраз вивчаю, як цей бізнес працює. І можу вам сказати одне. Що працювало 5 років тому, зараз воно є неактуальним. Час міняється, технології міняються, і потрібно весь час навчатися. Це насправді є дуже важливо. Якщо ви хочете, розглянемо навіть на звичайній професії, ви є вчитель початкових класів. Але от ви вмієте розтвор мішати, ви вмієте мурувати, і ви вмієте якраз дім будувати. Як ви вважаєте, чи зможете ви навчити дітей перших класів, як вони мають вчитися предметам, як вони мають далі у своєму житті рости? Як ви вважаєте, чи ви зможете якраз маленьких дітей навчити тим предметам, які вчать у початкових класах, якщо ви є будівельник? Я вважаю, що насправді ні. Тому у нашому бізнесі, якщо ви хочете досягнути успіху, потрібно якраз стати професіоналом у нашому бізнесі і кожного дня навчатися, як наш бізнес працює. Є просто сотні способів, як зробити так у інтернеті, щоб люди самі приходили до вас у вашу команду, і як стати професіоналом у нашому бізнесі, і, звичайно, як досягнути свого результату. І один із найкращих методів, який 100% працює, сьогодні ми якраз розглянемо. Що найголовніше, це віддати людям якраз цінність. Представте, якщо зараз я вам дам 100 доларів. Якої ви будете про мене думки? Якщо я вам зараз дам кожній людині по 100 доларів, якої ви будете про мене думки? Напишіть мені, будь ласка. Що ви будете про мене думати, якщо я вам зараз кожному дам по 100 доларів? Повірте мені, що ви скажете: вау, круто, ну, молодець, да? І повірте мені, що я буду майже вашим найкращим другом. Повірте мені. І що найголовніше, це подружитися із вашою аудиторією, із вашими людьми і віддати людям якусь цінність. Представте, що ви людям просто говорите, що можна створити бізнес, і от все. Ви людям зразу в лоб пропонуєте якраз незнайомій людині, пропонуєте: привіт, я пропоную тобі заробляти від 20 тисяч гривень і більше. Приєднуйся в мою команду, і ти будеш заробляти. Яка ймовірність того, що людина до вас підпишеться? Що ви людям самі будете пропонувати? Дуже мала ймовірність, повірте мені. А що буде, коли у вас буде своя аудиторія, яка буде за вами слідкувати? От хто дивився серіал «Кармеліто»? Поставте, будь ласка, в чат плюсики. Хто дивився серіал «Кармеліто»? Поставте, будь ласка, в чат плюсики. Чи хто, можливо, дивився футбол і грала команда Реал Мадрид і Барселона? Хто знає? І от зараз в мене якраз до вас запитання. Ви от слідкували за цим серіалом, передивились там тисячі серій, чи, можливо, ви фанат клубу Реал Мадрид і фанат от футболіста там Кристіано Роналду, і вам якраз
Подобається взагалі ця людина, тому що ви за нею реально слідкували. І представте, як от напишіть мені, будь ласка, чи хотіли ви, от ті люди, які поставили в чат плюсики, хто там Роксолану чи Кармеліту, чи хотіли ви з ними якраз подружитися, можливо, вживу зустрітися, і чи б хотіли ви з ними якраз створити свій, можливо, бізнес? Напишіть мені, будь ласка, в чат плюсики. Ви весь час слідкували за цими людьми, ви знаєте про них все, що вони роблять кожен день. Чи хотіли ви з ними, от Кармеліта, представте собі, вона вам пропонує, от я там поставила плюсик, Кармеліта вам пропонує, от Оля, знаєш, я тільки сьогодні хочу тобі запропонувати можливість бізнесу, і тільки сьогодні я візьму двох людей, допоможу їм, щоб вони заробляли від 20 тисяч гривень і більше. Як ви вважаєте, ви би відказали Кармеліті, чи вам би Кріштіану Роналду сказав: Оля, хочу тобі запропонувати можливість стати моїм партнером у бізнесі, чи ти приєднаєшся у мою команду? Я можу на 100% сказати, що ви б цій людині ніколи б не відказали. Чому? Як ви вважаєте, ви дивилися серіал «Кармеліта», чи, можливо, це клуб «Реал Мадрид», ви там спостерігали за Кріштіану Роналду, вам подобається цей футболіст, він вам запропонував стати його бізнес-партнером. Як ви вважаєте, чому? Чому ви йому ніколи б не відказали? Спостерігали за успіхом, популярна людина. Добре, а як ви ще думаєте? Тому що ця людина успішна. Симпатія, популярність. Угу. Він фаворит. Угу. Це унікальна пропозиція. І так, окей. І так, сьогодні я хочу донести, щоб ви якомога більше стали популярними у інтернеті, і люди самі зцілилися до вас, у вашу команду. Але перше, щоб вам стати якраз популярними, щоб люди самі просилися до вас, у вашу команду, вам потрібно людям щось віддати. Чи ви віддаєте свою послугу, та як Кріштіану Роналду, він якраз робить такий досить класний футбол, робить свою команду успішною, і ви спостерігаєте за ним. Чи Кармеліта вам віддає якраз ті емоції, які ви дивитесь, не можете там спати, можливо, заснути, і думаєте, що ж там завтра буде в наступній серії. Тому дуже важливо якраз віддати людям якусь цінність. І, звичайно, подружитись із нашою аудиторією, щоб вони вам були як рідні, вашими найкращими друзями, щоб ви із ними якраз весь час спілкувалися. Це насправді є дуже важливо. Але зараз до вас запитаюсь, що ви людям, яку цінність можете людям віддати? Напишіть мені, будь ласка, в чат. З чим ви з людьми можете поділитися? Своїм досвідом про результат, з чим ви можете якраз з людьми якраз поділитися цінністю, якою насправді інформацією, що ви людям можете віддати. От представте, ви шукаєте якраз в Ютубі, як працювати з партнерами. Тут вам ви попадаєте там на відео Романа Грета, і ви дивитесь одне його відео, потім дивитесь друге відео, третє відео, потім ви його додаєте в друзі, слідкуєте за ним. Хорошу продукцію, свої знання. І так, добре. Життєвий опит, поради, дружбу. Тому дуже якраз важливо, якщо ви хочете, щоб люди приходили до вас, у вашу команду, вам потрібно людям якраз віддати свої знання, поділитися своїм досвідом, як ви це робите, як ви будуєте свій бізнес. Звичайно, щоб поділитися знаннями, потрібно знати, потрібно
трошки більше знати, ніж ваша цільова аудиторія. Прочитайте 5 книг про інтернет-бізнес. Передивіться наші всі вебінари в закритій групі. Кожен день заходьте на наші онлайн-вебінари. Повірте мені, за один місяць часу ви будете просто професіоналом нашого інтернет-бізнесу. Кожен день на Ютубі ви можете дізнаватися, як наш бізнес якраз працює. І з цим якраз потрібно весь час ділитися із вашими людьми. Щоб людям було якраз цікаво, ви там записали, як підписати людину. І ви там написали текст і скинули людям. Ви записали відео і якраз скинули людям. І зараз ми якраз про це будемо говорити, як віддати людям цю цінність і як зробити, як стати взагалі популярним у інтернеті і що насправді потрібно використовувати. Перш за все, 90% нам потрібно ставку робити на відеомаркетинг. Повірте мені, найкраще, як ви можете впливати в людей, тільки через відео. Навіть якщо ви от з людиною сидите в кафе чи от 5 см від людини, ви з нею спілкуєтесь, повірте мені, ви на неї не зможете навіть так впливати, як через відео. Повірте мені, це я на собі просто переконався і переконуюсь все більше і більше, що через відео ви можете найкраще впливати на людей. І моя особиста рекомендація, вам потрібно стати заводом. Заводом, який виготовляє весь час відео і весь час ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, як ви будуєте відео. На що відео знімати? Як відео знімати? Як ви вважаєте? Просто поставте себе на місце цієї людини, яка вас буде дивитися. Перш за все, потрібно знімати якісні відео. Якщо ви навіть класно текст проговорили, все сказали, досить цінну інформацію, але у вас відео вашого звуку дуже погано чути, повірте мені, все, що ви сказали, буде просто до нічого. Тому дуже важливо, у мене особиста вам рекомендація, це знімати якісні відео. І ділитися, звичайно, досвідом і віддавати якраз людям цінність на ринок. Можете просто дивитися, як я це роблю, і просто повторювати мої дії. На що знімати, як ви думаєте? На що знімати якраз відео? На які теми? Напишіть мені, будь ласка, в чат, на які теми знімати відео? Як ви думаєте, є просто сотні тисяч тем у інтернет-бізнесі, мережевому маркетингу, бізнесі для того, щоб зняти відео 3-5 хвилин для того, щоб поділитися якраз досвідом про себе, MLM бізнес, як будувати структуру, про помилки, міфи, продукцію, побороти лінь, розвивати впевненість в себе, все, чим займаєшся. Як привлекати п'ятизв'язочних людей. Добре. Про свій досвід і успіхи в бізнесі, про продукцію. І моя особиста вам рекомендація, якщо ви хочете популярним стати в інтернеті, мінімум 3 відео у тиждень вам потрібно знімати. Візьміть блокнот і напишіть собі, про що ви можете знімати, які теми відео і про що ви зможете якраз поділитися. Я тільки що вже прочитав більше 20 тем, на що ви от можете вже знімати якраз у своїх відео і ділитися якраз із вашими людьми. Моя особиста вам просто рекомендація. Ви можете зайти у YouTube, Google, Yandex і просто назвати, як зробити так, щоб люди самі йшли до вас у команду. Як привлекати п'ятизв'язочних людей.
І просто яка вам тема цікава, просто от в Ютубі от наберіть, як от тема Іра написала Федоренко, як заробляти в інтернеті, як добитись результату. Передивіться пару відео і можете просто похоже відео, свій досвід просто внесіть, і воно вже буде якраз унікальним. Свої думки, свої рекомендації, і от просто пару відео передивіться. Візьміть щось із них, що вони там говорять, і просто ще також свій текст донесіть, свої думки, свій досвід, і воно вже у вас буде унікальним. І що найголовніше, це потрібно стабільно знімати 2-3 відео у тиждень. Далі ми про це поговоримо, навіщо взагалі відео знімати для тих, хто ще не розуміє, для чого взагалі відео знімати. Є то такі люди, хто реально не вміє, для чого відео знімати. Поставте, будь ласка, чат плюсики для того, щоб я зрозумів. І для того, щоб вам більш детальніше якраз пояснив, якщо ви не розумієте, для чого реально відео знімати. Якщо можна от самому шукати людей, пропонувати їм, нащо мені взагалі відео знімати? Добре, далі ми якраз про це поговоримо. Тому задача стоїть, щоб стати популярним в інтернеті. Це ціль 3 відео в тиждень і віддавати людям якусь цінність, свій досвід і розказувати про те, як ви будуєте бізнес, що у вас можливо виходить, що не виходить, і зробити якраз із свого життя такий серіал, щоб люди за вами спостерігали. Тому це є дуже важливо. Найголовніше це якісно відео знімати. Дуже важливо створити свій канал у YouTube і заливати там якраз свої відео якісні і правильно прописати назву, щоб вона була цікава, прописати теги у відео, щоб люди якраз по цим тегам будуть якраз шукати ваші відео. І як відео має взагалі от проходити, моя особиста вам рекомендація. Візьміть просто собі блокнот і ручку і напишіть собі тему, от як заробляти в інтернеті. Ваша тема відео. Як заробляти в інтернеті? Роман Грет, да? І напишіть собі план вашого відео. Допустимо, 6 пунктів. 6 пунктів має бути обов'язково вашого відео. Зараз я якраз поговоримо про структуру нашого відео. Я надіюсь, всі вже знаєте, на які теми знімати відео. Є сотні тисяч тем просто на що знімати, на які теми. Можете просто зайти у YouTube і подивитись, про що люди знімають, ви можете аналогічні просто теми якраз і знімати. Тому в кого є ще питання на рахунок, на які теми от знімати відео, писати, власне, в чат плюсики. Я от сьогодні вам вже більше прочитав, ви мені самі написали більше 30 тем. Тому зараз поговоримо про структуру якраз продающого відео. Перш за все, ви маєте дивитися на ваші камери, якщо ви знімаєте ваше відео, і ви маєте впевнено говорити, тому що як ви говорите: «Всім привіт! Мене звати Роман Греб». Людина 2 секунди подивиться це відео, і вона вийде, і, Боже, думає, що це взагалі такий ужас. Тому дуже важливо, перше, це от найголовніше, запам'ятайте собі, говорити впевнено якраз на відео і скоро і з енергією. Це насправді є дуже важливо, тому що якщо ви будете повільно говорити, ви просто не сподобаєтесь вашій аудиторії. Це насправді є дуже важливо. Тому зараз ми складаємо структуру нашого відео, і моя особиста рекомендація, якщо ви тільки починаєте, повірте мені, на 10-те відео ви собі вже самі будете подобатись, і ваше 10-те відео повністю буде відрізнятись від вашого першого відео. Це тільки за рахунок практики. Тому перше відео, моя особиста рекомендація, зніміть 20 разів. Напишіть собі текст навіть вашого відео, проговоріть його 30 разів і зніміть перше ваше хороше відео. І зараз ми напишемо план.
Перше, це важливо якраз про себе розказати. Хто ви такий взагалі є? Тому що, якщо от ваше відео починається, привіт, сьогодні хочу розказати про заробіток у інтернеті. Що, яка ціль ви взагалі доб'єтесь вашого відео? Хто ти взагалі такий? Що ти взагалі там розказуєш? Да? Тому дуже важливо на відео перше це розказати про себе і хто ви взагалі такий є. Якщо ви навіть, всім привіт, мене звати Роман Грет, сьогодні я буду розказувати про заробіток в інтернеті. І що? Якщо ви доб'єтесь цим відео, ви нічого не доб'єтесь цим відео. Потрібно розказати, чим ви взагалі займаєтесь. Всім привіт, мене звати Роман Грет, я засновник проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Всім привіт, мене звати Роман Грет, я директор з розвитку бізнесу компанії «Елія». Всім привіт, я успішний лідер проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Всім привіт, я менеджер компанії «Джерелія». Всім привіт, я успішний інтернет-підприємець і розвиваю свій бізнес за допомогою інтернету. Тому це от дуже важливо в структурі якраз про себе сказати, хто ви є і хто ви взагалі такий, чим ви займаєтесь. Тому це дуже важливо, тому що якщо ви знімете відео, ціль вашого відео просто буде ноль. Далі, що дуже важливо, якщо от ви сказали, далі ви говорите якраз про вашого відео. Далі ви говорите, сьогодні, всім привіт, мене звати Роман Герет, я засновник проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Так людина вже знає, хто ти такий є, чим ти займаєшся. Далі я говорю, сьогодні я буду говорити на тему, як заробляти за допомогою інтернету, не виходячи, як заробляти за допомогою інтернету тисячі доларів, або як заробити за 90 днів тисячу доларів тільки за допомогою інтернету. І сьогодні я з вами буду якраз ділитися своїм досвідом. Друге дуже важливо це сказати якраз тему, про що ви будете якраз говорити. Третє, це дуже важливо, це приклади. Приклади давати, якщо ви от у відео говорите, дуже важливо якраз приклади. І от просто наводять приклади із вашого життя. Можливо, навіть створіть легенду, ну не краще, це приклади із вашого якраз життя. Ви от говорите, всім привіт, мене звати Роман Грет. Я засновник проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Сьогодні хочу поговорити з вами, чи можна за 90 днів зробити від 20 тисяч гривень, не виходячи із дому, як ви взагалі вважаєте. І далі ви ділитесь своїм досвідом, і далі ви говорите, на своєму прикладі, я вже більше 5 років розвиваю свій бізнес у інтернету, і до мене приходило також досить багато людей. Остання моя людина прийшов Іван Іванов, і він відпрацював місяць часу, але він так і не досягнув успіху. Чому? Тому що він загорівся, але він не знав, як працювати СУ. І далі, що після прикладу має бути якраз емоційні волни, це взагалі ідеальне ваше буде продаюче відео. Емоційні волни – це дуже важливо, щоб ваша аудиторія, яка вас дивилась, було і смішно, щоб вони навіть і сміялися, і зробити навіть так, що вони і заплакали, що вони, навіть якщо вони хочуть там нереально зараз в туалет, вони ваше відео до кінця взагалі додивляться. Тому дуже зробити так, щоб люди просто були якраз людям цікаво. Це також дуже важливо. І ви говорите, ділитесь, дуже важливо говоріть 4-5 хвилин якраз ваше відео, до 5 хвилин. Це моя особиста вам рекомендація, якщо ви ділитесь з вашими якраз людьми своїм досвідом. І якщо ви після прикладу говорите, ділитесь своїм досвідом, в кінці найголовніше має бути заклик до чогось. Якщо це у нас буде який же 5-й пункт, так? П'ятий пункт – заклик. Обов'язково має бути.
Заклик до дії. Що ви зняли відео і в кінці просто сказали всім привіт. Тому дякую вам за це відео. Всім пока-пока. І що? Яка користь взагалі від цього відео, що ви зняли? Взагалі ніякої. Тому в кінці має бути заклик. Це також дуже важливо. В кінці обов'язково ви маєте говорити. Якщо це відео вам було корисно, підписуйтесь на мій канал у Ютубі. До мене в соціальні мережі, ссылки є під цим відео. Давайте дружити весь час, діліться своїм досвідом на своєму шляху, як я розвиваю, як я досягаю успіху. Підписуйтесь до мене у соціальні мережі, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на мій блог. Тому важливо якраз буде заклик, якщо ваше продаюче відео. Тому от, можливо, ви там розказали, можливо, про себе, чим ви займаєтесь. І дуже якраз в кінці важливо, якщо ви хочете вступити до мене у команду, під цим відео є реєстраційна анкета, є ссылка, де ви можете перейти мені написати, щоб приєднатися до мене у мою команду. Ви зможете з моєю допомогою скорше досягнути успіху. Тому дуже важливо в кінці заклик якраз до дії, щоб людина на щось підписалася і з вами якраз подальше активно діяла. І що найголовніше, це створити якраз цепочку таких продаючих відео, щоб люди за вами якраз спостерігали. Це найголовніше от хороших якісних відео, повірте мені. Тому ціль – це 2-3 відео мінімум. Далі також дуже важливо, як стати популярним, це кожен день ділитися із вашими людьми фото, постами, як ви розвиваєте свій бізнес, і також ділитися із ними своїм досвідом. Можете просто поділитися, як я це роблю, і просто повторювати мої дії, щоб люди за вами весь час спостерігали. Це, повірте мені, найважливіше, що будете кожного дня додавати 2 фото. Моя особиста рекомендація вам. Додавайте зранку 8-9 година фотографії, пост на ваші соціальні мережі і увечері, 7 година вечора. Це такі 2 години, коли ідеально просто виложувати пости, ваші фотографії. Повірте мені, 50% ваших друзів побачать ваші фотографії і ваші відео, що ви якраз розмістили. Повірте мені, в Фейсбуці правильно все оптимізуєте. У лайках навіть до 70% ваших друзів побачать ваш пост, ваші фотографії, ваше відео, що ви якраз записали. І що найголовніше, якщо ви будете записувати 2-3 відео, кожного дня постити, віддавати людям цінність, ділитися досвідом. А представте, якщо у вас буде 100 друзів у ваших соціальних мережах. Як ви вважаєте, чи принесе вам якраз це користь? Якщо ви знімаєте відео, все робите правильно, постите фото, але у вас 100 друзів у вас в соціальних мережах. Чи принесе вам це реально якусь користь? Звичайно, що ні. І далі ми поговоримо якраз про аудиторію, яка має заслідкувати, і це насправді є дуже важливо. У нас є соціальні мережі ВКонтакті, Фейсбук, Інстаграм, Ютуб. Ви можете створити свій сайт, свій блог. Перископ також ще до цього можна на Twitter, Google+. І от на цих якраз найпопулярніших соціальних мережах представте, якщо у вас буде ВКонтакті, Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, на вашому блозі по 5 тисяч підписників. З кожної якраз соціальної мережі у вас вже буде аудиторія 40 тисяч людей. Представте собі, 40 тисяч людей, якщо ви на кожній цій соціальній мережі будете мати по 5 тисяч друзів, 5 тисяч підписників. Представте собі, 40 тисяч, 5 тисяч маєте ВКонтакті, 5 тисяч в Фейсбуці, 5 тисяч в Інстаграмі, 5 тисяч в Ютубі.
можете навіть збільшувати цю кількість. Представте, якщо будете мати по 10 тисяч в кожній соціальних мереж, якщо будете мати по 2 сторінки, представте, як аудиторія насправді збільшиться. Тому представте. І далі ми рухаємось до того, якщо ви людям весь час віддаєте відео, фото, і людям віддаєте, записуєте, повірте мені, люди будуть за вами слідкувати. Ви раз записали відео, людям було це корисне, другий раз, третій, записали так серію продаючих таких відео, і люди за вами спостерігають, і вони от бачать вас, вау, класно, в нього є там результат, можливо, ділиться цим досвідом. Я цього реально не знала. І повірте мені, що прийде от просто час, і люди самі будуть проситися до вас у вашу команду за рахунок того, що ви їм віддали якраз те, що їм потрібно, що вони за вами слідкували. Тому це якраз насправді є дуже важливо. І нам потрібно якраз за ціль собі поставити 100 відео мати, 100 своїх продаючих відео. В соціальних мережах по 5 тисяч друзів, по 5 тисяч підписників. Також моя вам особиста рекомендація проводити вебінари. Це також дуже важливо. Сьогодні я для вас провів вебінар, я його записав. Бам, я його виложую у YouTube, у свої соціальні мережі. І яка там буде назва? Як стати відомим у інтернеті? Як ви вважаєте, буде це корисно людям? Звичайно, що буде. Тому вже люди якраз подивляться одне із моїх якраз відео. Тому моя особиста рекомендація, можете проводити вебінари, тому це якраз також дуже важливо. І живі виступи. Вам також нічого не мішає, щоб зібрати там зал 10-20 людей. Можливо, ви там проводите просто зустріч із людиною, ви поставили телефон, і от ваша тема буде, як провести зустріч із людиною. Ви вже маєте тему. Ви проводите вживу якраз виступ, потрібно, щоб вас хтось записав, ще плюс одне відео, повірте мені, це воно вам окупиться в сотні тисяч якраз раз. І, звичайно, постити кожен день, щоб люди за вами слідкували, кожного дня фото. І моя особиста вам рекомендація, вже починайте створювати свою імейл-базу. Повірте мені, один ваш підписник, це буде як мінімум ваш $1 у вашу кишеню. У вас буде імейл-база мінімум 10 тисяч людей, ви будете як мінімум заробляти 10 тисяч доларів. Я це вам 100% гарантую. Тому дуже важливо якраз стати професіоналом от всьому якраз цьому, щоб знімати свої відео, щоб оптимізувати себе у соціальних мережах і віддавати якраз людям цінність. Юрій написав, де брати ці відео? Як я вже от говорив, тем просто є нереально багато. Сотні тисяч тем ви можете віддавати, як ви просто розвиваєте бізнес і весь час якраз ділитися із вашими людьми. Це насправді є дуже важливо, тому що є аудиторія 5 тисяч людей, от соціальні мережі Facebook, ВКонтакт, по 5 тисяч людей. Ви сьогодні виложили відео, як заробити за 90 днів 1 тисячу доларів, як заробляти в інтернеті. За 2 дні ви виложили відео, і люди так виложите відео, а ти, повірте мені, підписувати, питатися щось, і ви одних викликаєте довіру. Це так само, як в фільмі, в серіалі Роксолана. Ви дивитесь Роксолану, дивитесь. Представте, якщо Роксолана прийде, бо вона вам щось запропонує, повірте мені, ви в неї все купите. Ну, як ви людям будете просто віддавати людям цінність, корисність, те, що їм потрібно, повірте мені, ви будете для них авторитетом. І це насправді є дуже важливо, тому що наш бізнес такий, що людина йде на людину. І ви будете вже тоді привлікати
якісних партнерів до вас, у вашу команду за рахунок того, що у вас буде аудиторія якраз мережевиків, тих людей, які займаються мережевим маркетингом, і вона буде за вами слідкувати. Від цього якраз, так я говорив, вам потрібно бути заводом, який виготовляє продаючі відео, тексти, фотографії. Ви все це можете зробити. Я деколи навіть роблю, за одну годину можу зняти 5 відео і вже виложувати на наступні просто якраз. Потрібно якраз кожного дня навіть знімати. Ви в один день можете навіть, сьогодні середа, сьогодні зняли 3 відео, і ви вже маєте на цілий тиждень, щоб виложити якраз свої відео і віддати людям цінність, якраз як ви займаєтесь бізнесом. Тому зробіть із свого життя такий серіал, що ви людям віддаєте досвід свій, корисність, щоб люди за вами почали слідкувати, повірте мені. І прийде, якщо буде серія таких відео, допустим, ви знімете там 3, 5, 10, можливо, серії з ваших відео, одне, друге, третє, четверте, п'яте, а потім ви на 20-те своє відео знімете відео. От іменно сьогодні я от хочу взяти свою команду тільки 2 активних партнерів, яким я допоможу стати директором. Повірте мені, людина передивиться ці відео, ви зробили їй пропозиції, ви там сказали, що ви готові максимум допомагати, все. Повірте мені, що люди передивляться це ваше відео і самі вам напишуть. Тому це один з найкращих методів, який я вам сьогодні розказав, як стати відомим у інтернеті, як зробити так, щоб люди самі писали, просилися до вас у вашу команду. Тому що без відео ніяк ви не станете популярним, повірте мені. Без відео, запам'ятайте собі, ви ніяк не станете популярним. Без відео і от тексту також дуже важливо. Звідки ви би знали от про Роксолану, серіал Роксолана, якщо ви б не дивилися всі серії, напишіть мені, будь ласка. Тому якщо ви хочете стати популярним у інтернеті, якщо ви хочете, щоб люди самі просилися до вас, у вашу команду, це насправді є дуже важливо. Тому що наступні теми, які я буду якраз в подальшому говорити, як стати професіоналом і як зробити так, щоб люди самі просилися до вас, у вашу команду, без відео просто ніяк. Без текстів, фото просто ніяк. Повірте мені. Далі є нереально багато методів. Вам потрібно буде створити сайт-воронку, свій сайт, свій блог. Як зробити так, щоб люди якраз підписувалися на ваш сайт. Але там якраз мусить бути ваше відео. Мусить бути ваші професійні тексти, ваші пропозиції. Тому YouTube, він найважливіший. Відео – це найважливіше. І ваша, звичайно, аудиторія, яка має за вами слідкувати. Тому сьогодні я якраз поділився із вами одним із методів, як стати професіоналом. Діліться просто своїм досвідом. Стабільно, весь час поставте за ціль 3 відео в тиждень. Це є дуже важливо. Кожного дня фотографії. І щоб у вас була аудиторія, тому що якщо ви знімаєте відео, ділитесь досвідом, кожного дня виложите фотографії. Дивіться просто, як я це роблю, і можете повторяти. Ділитеся там. Сьогодні до мене зареєструвався активний партнер, вітаю його. Ви вже поділилися там досвідом і написали там у тексті, як ви поділилися. Повірте мені, люди будуть вас читати. Далі аудиторія, якщо у вас буде 100 людей, у вас в друзях, результати вам не принесе. Тому також дуже важливо зібрати ту аудиторію на ваші соціальні якраз сторінки. Тому цей безкоштовний метод, він ідеально діє. Ідеально він просто діє для того, щоб стати популярним у інтернеті. Смікалку насправді також ніхто не відміняв. Ви можете щось своє унікальне придумати. Можливо, своє якесь там шоу. Як тільки в інтернеті заробляти, там, війна холодним контактом, що от своє можете зробити, повірте мені, у вас буде аудиторія, яка буде за вами
Просто слідкувати і робити людям так, щоб їм було реально цікаво, щоб вони весь час за вами слідкували. Хто ще там боїться, просто візьміть і зробіть. Зніміть своє перше відео. Тому що ще раз я повторюсь, без відео, без продаючих текстів, без вашої аудиторії ніяк ви не стане популярним. Це в майбутньому вам просто нереально пригодиться, повірте мені. Кому було реально сьогодні корисний сьогоднішній вебінар? Напишіть мені, будь ласка, і що ви взяли із сьогоднішнього нашого вебінару? І що ви будете іменно зараз робити після сьогоднішнього нашого вебінару? Що ви готові робити для того, щоб люди самі просилися до вас у вашу команду? Що ви реально готові робити? Знімати відео. Так, супер. Моя вам особиста рекомендація: станьте професіоналом. Вивчіть все. Як знімати продаючі відео. Вивчіть все, як знімати відео. Повірте мені, за 2 дні, якщо ви зараз сідаєте в YouTube і наберете в пошуку, як знімати відео, за 2 дні ви станете професіоналом. Повірте мені, у вас вже буде і професійне світло, і камера, і ви будете знати, як говорити, що говорити, текст. Якщо ви зараз в YouTube навіть напишете, як знімати професійне відео, там є мільйони просто відео, де люди реально цінують також корисну інформацію і діляться, як знімати професійні відео. Тому станьте, вивчіть все просто, як знімати продаючі відео, як писати тексти, як виложувати пости, що писати людям. І кожного дня додавайте якраз свою аудиторію, щоб вона у вас збільшила кожного дня. Якщо у вас зараз є 1000 друзів в ваших соціальних мережах, ціль у вас мінімум 5000 людей. І, звичайно, віддавати людям цінність, щоб люди весь час за вами якраз слідкували. В наступних вебінарах я також буду розказувати, як далі все це оптимізувати. Зараз вам ключова задача на найближчі 10 днів записати 10 відео. Дуже важливо записати їх у YouTube, написати правильну назву, написати описання, дуже важливо скинути ссылки під вашим відео у YouTube і максимум, щоб одне ваше відео мінімум передивилося 200 людей. Тому це дуже важливо. І у наступних вебінарах я також буду розказувати, як далі все це от просувати. Тому нереально є багато методів, як зробити так, щоб стати популярним у інтернеті, як зробити так, щоб люди самі просилися до вас у вашу команду. Тому запам'ятайте, через відео ви максимум можете впливати на людей. Це є дуже важливо. Як просунути блог, це також нереально велика тема. Ми будемо також це розглядати на наших вебінарах. Тому домашнє завдання – це записати 10 продаючих відео, поділитися досвідом, щоб передивилося мінімум 200 людей. 10 відео – ваша зараз ціль на найближчі 10 днів записати, поділитись досвідом, і щоб мінімум 200 людей якраз передивились. Ваша основна зараз буде задача. Тому всім бажаю стати відомими у інтернеті, щоб люди самі просилися до вас у вашу команду. І що найголовніше, це бажаю вам активних дій. Тому що якщо ви сьогодні почули цю інформацію і будете відкладати на завтра, на післязавтра, ніякої користі вона вам не принесе. Ну, якщо вам цей вебінар був корисний, ставте, будь ласка, в чат плюсики. Хто буде діяти, ставте, будь ласка, в чат ще більше плюсиків. Хто хоче бути відомим в інтернеті і заробляти 2000 доларів, ставте ще більше плюсиків. З вами був Роман Гарець. Зустрінемося на наступних наших вебінарах. Всім дякую, всім пока-пока.